Потапаемся еще нет. Всім привіт! Сьогодні у нас мільйон. Сьогодні ми в Ірбінському парку, почнемо з цього. У нас мільйон людей, тому ми вирішили пограти в гру толкучку. Сьогодні у нас мільйон фільмів. Ми сьогодні будемо знімати саму класну гру у всьому світі. Зараз Вадим поясни правила. Давай, розкажи правила. Поясни правила. Коротше, диви, по факту ми зараз просто знаємо, хто такий чисто лох по житті. Мы будем кататься в двух квадратиках. Да, в двух. Тихо, я рассказываю. Мы катаемся, мы не можем ставить ногу. Допустим, мы там все стали, 3, 2, 1, поехали. Кто поставит ногу, то и выбывает. Кто упадет, то и выбывает. Кто остается один, то и, короче, красавчик. Выиграл, да. Все? Все. Все. Начинаем. Давай, все, раз. Ще один раунд дограємо просто так. Потім буде три раунди і потім один фінальний раунд за часниковий батончик. Один. Опасно, но давай.
путевка в финал? Да, у тебя есть путевка в финал. Так, шановне товариство, я вже прийшов до фіналу, тому передаю честь брати участь у цьому дербі нашому фото-відеооператору Михайлу Коновалову. Зараз надіємося, сподіваємося, всі тримаємо за нього кулачки, що він виграє. І все. Та він вас зараз всіх тут перекатає. Давай, Міша, я в тебе вірю. Так, він не буде брати участь, тому що він вже теж прийшов до фіналу. Так, от Тимофій забоявся просто такого сильного супротивника, тому... Все, раз, два, три. Міша виїхав уже, Міша. Давай, Міша, я в тебе вірю. Ти проіграв, Міша. Ти виїхав за квадрати. Лежи велик. Unlucky чим. Думав, він зараз їх затащить. Та ні, все уже. Бай, Вадим, зараз ти мій фаворит. Так, зараз на полі битви. Опа, опа! Ай, Тимофій та Вадим стикнулись. Внаслідок небезпечного маневру. Опа, опа! Якась потасовка там у них. А ні, всі виїхали, опа, бічі роблять. І так, хто ж з них виграє? Так, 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 так. Оп, оп, оп! Оп, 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 оп! Ай! Вижили, вижили. На лакіщах, на лакіщах. Чікін барич. Опа! Ай, атака не вдалась. Хорошо тримається. Диви, диви, їде, їде. Оп, оп, ай, чуть не поставив ногу. Ааа, лошара. Проіграв, оце переможець. Оп, Вадим в недоумінні. Все, зараз проходить фінал. Оцей от Артем, оцей от Славік і Сірант Дмитро Олександрович. Я думаю, він виграє. Один квадратчики. Раз, два, три. Все, почали. Запекла боротьба. Артем не виїхав ще так. Так. Блін, Дмитро, держись. О, о! Сірант переміг. Ха, так просто. Натурі. Ти не отримуєш тепер нічого, теряйся. Few moments later. У нас є фігура Flybox. Чи як називається? Фанбокс. Фанбокс. У нас буде просто смішний челлендж. Хто далі перелетить? Хто далі летить на ньому? Все. Розганятися можна тільки звідти, бо звідти усе чи тіряють, нещесно все. Звідти тільки розганяємося, їдемо. Летимо якомога далі. Починаєш ти, щоб знати. Навіть не долетів, і правда. Черга Артемки. Ну, якраз тоді там. Двоє влет зразу. Ще раз, три і все. Давай. Все. Лол, не долітає. О, ну покраще трохи було, але все. Йо-моё, нас відчув вилетів. Не ти, Вася. Короче, все понятно, что ты не долетишь дальше, так что да, все. Потому что я не могу, у меня влазит туда только одна палка. Понял, не счастлив.
Короче, я трошки дальше був, ніж ти, я тут виграв. Зараз Артем проти Андрія будуть змагатися, хто далі влетить на цій книжечці. Доволі жорсткий буде удар. Зараз ми побачимо, що буде. Давайте! Давай! Ой-ой-ой! Блін, менше влетіли. Чого буде три спроби, вже одну використали, ще дві спроби. Все. Йо-моє, ну він вроді не долетів, все одно до кінця. Типи слабенько якось, я думав жорстче буде. Ну, дивіться, він розганяє вилку. Все, розігнав, давай. Так, їде, остання спроба. О, ну все одно не повністю, не двома колесами на флет. Давай, тепер ти. Давай, бо флет! О, ну блін, не знаю, не долетів все одно. Что, давайте по еще одни, вы даже не долучили. Что, прыгайте еще раз, Синя? Отойди, утро. Да? Я только что задним в железяку. Ну ладно, вы не долетайте до флота сюда. Сейчас доводится. Еще останется проба. Я так? Да. Так, кто, у кого из них получится долучить все-таки до флота, помните, еще нет? О! Ты чув все! Что осталось? Що це було? Що було? Вілка пробилась. Так? Да? Просто да. Пробилась? Так. Да. Але капець, вона вся грязна у тебе, капець. О, капає масло знизу! Все, зламав вилку. Да, не... Зламав вилку, у нього капає масло знизу. Ти що, долбайок? Що? Сам погодився, блін. Чи не да? Вот. Да. А, все. А, все, ну да, все. Попрыгали. Давай! А, ну так, как и было уже раньше. За сломанный лирик точно лайк. Лайк, 100%. Few moments later. Так, зараз хочу зробити майже, ну по половині парка покажи, отак от. По кругу менул, і тут на бар. Зараз роблю просто барчик. Бережно. Криво поїхав. Да, давай. Вась. Вась. Повільніше трошки їхати. Ах, рукой промазав, ё-моё! Криво так їхав. Ти все три даже сахан. Ну, просто треба трошки більше поїхати зараз. Весь парк в тебя верит. Ну давай, да. Ну давай. Мене просто так колише і я... Давай, Лебега. Лебегиным, давай это... Мену. Давай, Кир. Давай, Мену. Миша, зупини тут рух, добре? Я пытаюсь. Давай, сюда. Давай. Капец, ну це було дуже технічно. Воу! Дуже технічно. Єе! Дякую, Дмитро, що таки зняв мене, хороший. Йоу! Дякую Вадиму, що Вадим їздив з ним. Та ти, я зараз їду, ти переді мною пригаєш, а навпаки трохи збився. Later. Це пороблю для вас якісь лінії від першого лиця в парку. Ой, холодно. Блін, страх. Стой!
А ты прям передо мной ушел. Ну ладно. Later. Спутник. Жаль этого.